Слава Україні! Якщо з московського болота доноситься ім'я Одеса, то все зрозуміло. Чекай нового хрестового походу недороблених колаборантів або російських окупантів на нашу Чорноморську перлину. Хто ж прославився цього разу? Хто знову захотів примірити на себе шати переможця у цій всесвітній боротьбі добра і зла? Виявилося, що дурник один і той же. Вірніше, той, що найчастіше останнім часом виступає за Одесу. Це кримський колаборант Константінов. Я не пам'ятаю, хто він там, спікер Держдури на території тимчасово окупованого Криму. Місцевої Держдури. Хоча дура на Росії вона одна, російська. Так от, оце, перепрошую, чмо знову виступило і заявило, що буде звільняти Руський город, Одесу, ну і так далі, тому подібне. Все, що завчасно і завжди відбувається у палаті номер 6. Як кажуть, виносьте, давайте хоч якогось новенького. Новенького немає, як немає і новеньких наративів. Константінов вже йшов, чи летів, чи їхав на Віслюкові, чи на Коняці визволяти Одесу десь кілька місяців тому. Наскільки пам'ятаю, разом з Кадировим. Кадиров зовсім поганий став, Константінов так і не доскакав. Ну, власне, те, що відбувається, знову-таки скажу, нічого нового. Але, з іншого боку, це говорить про те, що середня температура по палаті номер 6, вона є стабільною. З іншого боку, є стабільною температура у нас. Як це для них не дивно, ця температура вимірюється нашим рівнем українськості. Саме на півдні нашої держави. Ну і, власне, як і по всій Україні. Ми були, є і будемо. Як і Одеса. Була, є і буде українською. Ну, Бог з ним, з тим Константином, вірніше, чорти, які навряд чи їх приймуть у пеклі. Ворог вкотре обстрілює наші міста. В Краматорську попали у місцевий цвинтар. Туди прилетіла ракета. Вони воюють, в тому числі і з нашими мертвими, сподіваючись, що мертві не відповідатимуть. Не знаю, проте відомо там, наверху, а відповідати будуть живі і відповідають. Але це трошечки вже інша історія, і про неї поговоримо трошечки пізніше. На фронті є просування, оце, власне, про це хотів сказати. Є просування на наших південних теренах, в тому числі. Ніхто ніде не біжить. Працюють, працюють ще раз, працюють наші командири і найголовніше наші воїни. Честь, хвала і низький уклін. І велика шана і пам'ять усім, хто склав свою голову, хто віддав своє життя на вівтар нашої майбутньої перемоги. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Хіра вам, а не Одеса. Хіра вам, а не Україна. Слава нації! Смерть ворогам.